якщо ви хочете після зібрання десь погуляти, то забирайте машини з парковки, бо закриють на закриють парковку на замочок і все. Потім не зможете забрати. Хто з маленькими дітками, то тут буде спеціальне місце, тут можна з ними погратися буде. От, у нас зараз буде десь година, так би мовити, офіційна частина, а потім буде спілкування з їжею. Так що запрошуємо вас. Добрий вечір. Мене Майя звати, я дружина Володимира. Я хочу зробити три оголошення. Ви знаєте всі Рейчел Грем. Рейчел – це засновниця Starfish Ukraine, організація, яка допомагала багатьом українцям знайти собі житло тут в Україні, в Північній Ірландії і, в принципі, у Великобританії. Вони, Рейчел з цієї церкви, яка збирається в цьому приміщенні, тому вони люб'язно дозволили нам збиратися в цьому приміщенні і допомагають нам всіляко і продуктами, і відкривають зали, і все-все для нас тут організовують. Також Рейчел запрошує всіх, хто хоче, приходити на зібрання в цей зал. 11 годин в неділю в них зібрання є і о 7 годині ввечері по неділях. У них є всякі інші маленькі зібрання, там такі як домашні групи. От у них планується такий курс, який називається «Надія», починаючи з 29 лютого, і там буде по 3 четверга цей курс триватиме по вечорах. Для нас, українців, наприклад, він чим цікавий? Не тільки інформацію, яку люди говорять, а просто це можливість слухати англійську мову, бути в англійському середовищі, спілкуватися в реальному житті, не онлайн. Тому, щоб ви просто знали, що ця церква дуже відкрита до українців, і якщо ви хочете і близько проживаєте в цьому районі, то, будь ласка, ви запрошені. Також ця церква, до речі, баптистська, і вони знаходяться в Союзі баптистських церков, і є табори для діток. І Рейчел каже, що організація Starfish Ukraine хотіла би для діток покрити половину вартості квитка для української дитини, хто поїде в ці табори. Інформацію ви можете собі сфотографувати. Це зараз інформація про цей курс, біблійний курс, який вони будуть по четвергах. Тут небагато буде людей, це буде в маленькій кімнаті, там з чаєм, з кавою, ось це для спілкування. Якщо б потрібен був переклад, то треба окремо говорити, але я думаю, що цікаво саме з англійською мовою ближче бути. А про табори я скину в групу, буде QR-код, я скину в групу інформацію про табори, і ви можете записати свою дитинку і вказати там, що це дитинка з України, і що Starfish Ukraine вам половину вартості покриє, тоді вам тільки половину треба буде оплатити. Ось це така інформація. Дякую. Якщо хочете, встаньте, будемо прославляти Бога. Та назвав ім'ям своїм.
уста мої. Я вільний, не бою дивитися страх мій, за замінити кайдани, тобі радітиму я. Вільно ти дарував мені світло, людям усім його вільно даруватиму я. Ніколи не ховай, раді, що Христос Спаситель дарував палай, любов'ю ця палай, серце відкривай, сну розбитим тим, хто потребує друга сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай, раді, що Христос Спаситель дарував палай. Любов'ю ця палай, серце відкривай, сну розбитим тим, хто потребує друга. Вільний, любові ти вигнав страх мій, і сам замінити кайдани, тобі радітиму я. Вільно ти дарував мені світло, людям усім його вільно даруватиму я. Я вільний, любові ти вигнав страх мій, міцем замінити кайдани, тобі радітиму я. Вільно ти дарував мені світло, і людям усім його вільно даруватиму я. Кожен на коліна впаде, вічна
серці, за всю любов, доброту та мануї. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Еммануїл. Щастя в житті мені дав, радість небесну послав, добрий спаситель і Бог, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Еммануїл. Спокій небесний тепер в серці моєму живе, за це я славлю тебе, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Еммануїл. Ти народився для нас, ти був розп'ятий за нас, Отче всесильний Бог, Еммануїл. Хочу вклонитись тобі, хочу вклонитись тобі, хочу вклонитись тобі, Еммануїл. Життя, ти осяяв темі, Господи, дай мені зір. Милість твоя сягає неба, правда твоя вища мір. Ти єдиний вірний, ти єдиний. Ти єдиний славний, ти єдиний царний, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Світло життя ти осяяв темі, Господи, дай мені зі. Милість твоя сягає неба, правда твоя вища мір. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар. Бог мій, тільки ти. Я ніколи не спавну за гріх і сплачену ціну. І я ніколи не спавну за гріх і сплачену. Коли не спавну за гріх і сплачену ціну, і я ніколи не спавну за гріх.
вчену ціну. Ти єдиний. Будь ласка, сідайте, особливо ті, хто прийшов. Місця є отут перший ряд. Супер. Прям як в Писанні, хто останній прийшов, буде першими. Запрошую Олю. Поділиться власною історією. Добрий вечір всім. Дуже рада всіх бачити, справді. Дуже радіє серце, що тут українці, ми можемо спілкуватися, бачити один одного. Сьогодні мене попросили розповісти своє свідоцтво, як Господь торкнувся мого серця. Чоловік хоче, щоб я стояла на сцені, але мені краще тут. Якщо вам нормально, в центрі, так? Да? Ну, напевно, треба почати з самого дитинства. Я виросла в сім'ї. Повні, в мене був тато, мама, в мене була старша сестра. І моя мама була православною, і вона була, діяла так, як була навчена, і вона дуже гарно робила те, чому була навчена. Тобто всі свята, ми їх святкували, ми були в церкві, ми на Пасху ми стояли цілу ніч, і обов'язково треба, щоб все попало, водичка на тебе, і ну, все буде добре, якщо так буде відбуватися в твоєму житті. І я була навчена молитві «Отче наш». І, чесно кажучи, я саме в дитинстві вірила в Бога, але пройшло багато часу. Ну, не так багато, ще я хотіла сказати, що в той час було важко похрестити дітей, коли я була маленька. Це було 80-ті роки, і це було важко. І мама потайки це зробила в церкву, ми поїхали в село, вони охрестили нас з сестрою. І я була благословеною дитиною, як вважали батьки. Але я росла, і характер мала був не дуже добрий. І коли був підлітковий вік, це, напевно, було найстрашніше для моїх батьків. Тому що я жила в центрі, я жила в Вінниці, в центрі міста. В нас була одна з найкращих шкіл, там, де навчалися діти лікарів, адвокатів, директорів, онуки пенсійних робітників. Тобто там були ну, цікаві діти, вчилися в цій школі. І я вчилася в цій школі, я неподалік жила цієї школи, і я знала всі компанії. І якось так, коли був перехідний період, такий вік, ну, якось так сам. Ми потрапили в компанію, якою, ну, мої батьки, я вже зараз знаю про те, що вони дуже сильно переживали, щоб зі мною щось таке не трапилося страшне, питалися зі мною говорити. Там не було наркотиків, там не було нічого такого, але для батьків, коли вони не знають, де твоя дитина, і не чують про те, що і я не ділилася з ними про це, що в моєму житті відбувалося, вони переживали. Ось, і я бачила, що мене більше цікавило не школа, не все це, а мене більше цікавило десь поза школою життя. І 90-ті роки, коли я росла, коли це був перехідний період, мама була дуже, дуже часто в відрядженнях, тато теж був на роботі, і тому в мене було досить багато вільного часу, щоб займатися не школою, а займатися собою і тим, чим мені подобалося. У мене була старша сестра, я говорила вам про це мені був десь 15 рік вже. У мене була старша сестра, ми не були з нею близькі, в нас дуже велика різниця в віці, 10 років. І в неї була дуже близька подруга, і вона раптово померла при странних таких обставинах, а вона була їй як сестра. І
їй було, вона не могла зрозуміти, як це відбулося, що їй було, ну їй дуже боліло. В той час вона втратила ще стосунки з коханою людиною, з яким зустрічалася дуже багато років, і вона взагалі була в дуже розібраному стані на той час. І коли вона потрапила на поховання своєї подруги, вона не могла зрозуміти, чого її мама, в якої ця її дочка, подруга моєї сестри, була всім на той час, тому що вона була журналісткою, вона була дуже успішною, вона була дуже розумною, але так сталося, що їй було 25 років, і вона загинула. І вона не могла зрозуміти, як мама, втрачаючи все, втративши все, як вважала моя сестра, звідки вона бере ту силу, яка в неї була. Вона не могла спочатку дуже довго зрозуміти, потім вона зрозуміла, що вона була віруючою людиною, і вона постійно спостерігала за нею, вона не могла зрозуміти, чому так, тобто, бо в неї все всередині просто розривалося. І вона почала шукати Бога, почала не так, що Бога почала шукати, вона хотіла дізнатися, як це, що зробити, як знайти спокій, тому що вона перестала спати, вона боялася спати. В неї дуже важко, дуже важкий час був, і вже якусь енну ніч, коли вона не могла спати, вона не хотіла постійно будити батьків, тому що вона теж переживала, що вони не думали, що в неї щось не так з нею. І в нас так кімната є, і батьків в домі, і в кімнаті стояли завжди багато-багато книжок, і одна з них – це була Біблія. І вона вночі встала, вона не могла спати, проходить мимо цієї кімнати і каже, в мене просто в ухах я чую, візьми Біблію. Вона думає, ну все, це стільки часу не спала вже, все, ну, погано зовсім з головою. І вона далі проходить поміж цієї кімнати, а їй знову, візьми Біблію. Вона, ну, що робити? Тобто вона все одно не спить, їй дуже погано. Вона відкриває Біблію і попадає 90-й псалом. Хто знає його, той знає. Я написала, я знаю російською, я написала українською. Псалом 90-й, вона читає, читає і доходить до моменту, де написано, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані муравиці, що нищить опівдні. І так далі, і вона прочитала цей 90-й псалом, і першу ніч вона заснула. В той момент вона почала спати, але вона зрозуміла, що є щось більше, тому що всіх нас вчили, говорили, що є Бог, але щось є таке, що їй допомогло в той час. І вона почала шукати Бога, а це як дві паралельні реальності. Її світ і мій, повний дискотек, гуляк і всього іншого. І той світ там, де вона шукає Бога. Вона ходить в православну церкву, вона ходить в католицьку церкву, вона спілкується з людьми, і вона не може знайти спокою ніяк. І якось вона йшла з роботи додому, це невелика відстань від роботи додому, і вона в цей час зустрічає свого давнього, як то кажуть, друга, який був дуже серйозним бандитом у нас. Ось. І вона починає з ним розмовляти, вона розуміє, що це зовсім інша людина. І він починає свідоцтво про Бога і говорить, що його життя повністю змінилося. Розповів, при яких обставинах, це теж, це не моя історія, але це така історія, що це треба вечір для того, щоб це розповісти чесно. Що мама, яка молилася за нього 11 років, і коли, я напевно розкажу, тому що це теж збудовує. Вибач, може буде більше, ніж 10 хвилин. Він з очередного, як то кажуть, завдання їхав, нехорошого, і він захотів, вибачте, вийти з машини в туалет, і він пішов десь за кусти, а його напарник сидів в машині. І в той момент розстріляли повністю машину, напарник вбили напарника, а він зрозумів, що треба щось робити в своєму житті. І мамини молитви, і те, що відбулося з цією людиною, його зупинило в його житті, і Господь відкрився йому. І він почав їй говорити про Бога, і вони почали зустрічатися для того, щоб... В неї було дуже багато питань, він на той час вже багато років був з Богом. І вони почали зустрічатися, а я не могла зрозуміти, де це вона пропадає. І я бачу, що мама переживає, і що це не такі відносини, як хлопець з дівчиною, що тут непонятно що, і вона починає говорити, і я в боки, і мама в боки.
і як ти нашу віру придаєш, і що ти, де ти ходиш, і як ти там, і все інше. Я, яка, вибачте, взагалі далека була, хоча, якщо згадати школу, я завжди молилася, якщо в мене якісь ситуації були такі важкі, я, як була навчена, йшла в церкву, ставила свічку і просила про те, щоб Бог мені допоміг. Я вірила в своєму житті, що Бог, що щось, Бог існує, не щось, а Бог існує. А вона каже, ну що ти так відносишся до цього всього? Пішли зі мною. А в той, це було вже 90-ті, і в той період, хто знає, було дуже багато євангельських компаній. Дуже багато приїжджало американців, і дуже по різним церквам були євангельські компанії, де людям після того, як стала Україна незалежною, почали розповідати про Бога. І вона каже, ну давай, а якраз той час цей її друг запросив її на цю компанію. І вона почала ходити, вона буквально два рази без мене пішла, а потім каже, Оль, ну чого ти стала? Каже, ну пішли зі мною. Я кажу, ну звісно, треба спасати сестру. Всі. І я пішла з нею, і після того я почала ходити, мені стало цікаво. Потім я вже почала зустрічатися з цим хлопцем, тому що мені було цікаво. Потім він запропонував читати Слово Боже, я почала читати Слово Боже. Але це так коротко, знаєте, просто в цей період між тим, що відбувалося, і батьки не знали, що робити, бо мама дуже тяжко було, і вона просила сестру, каже, Інна, щось зроби, ну поговори з нею, ну ти бачиш, бо невчання, вона нічого не хоче, не то, що я була... Я була дуже справедлива і говорила те, що можна не потрібно було говорити вчителям. І вони були дуже злі на мене за це. Хоча я гарно вчилася. Мама навіть думала, що я не тяну і взяла мені репетиторів. Але я навіть з репетитором мені високі оцінки не ставили, тому що за свій язик я там мала проблеми в школі. Ось. І вийшло так, що коли ти бачиш, що тебе не оцінюють, як ти знаєш, вчитися не хочеться. Я не знаю... Зараз я вже трошки по-іншому до цього відношуся, але на той момент так. Мені не хотілося зовсім вчитися, і плюс все. І мама казала сестрі, ну поговори, ну що ти з нею говори, ну ти бачиш, що куди все йде, я не знаю, що робити. І сестра знала про ці всі проблеми в сім'ї, і вона каже, якось прийшла в католицьку церкву, стала на коліни, каже, Боже, я прошу тебе, зміни життя моєї сестри, зміни. Зміни усе, або ти бачиш, до чого воно, і батьки переживають, і до чого все це котиться, бо цей вік 15-16 і далі 17 років, це дуже важко було. І після того, недовго пройшло часу, я почала ходити на цю компанію, і покликали до покаяння, і я встала, і моя сестра була в шоці, тому що вона сиділа. Вона сиділа, і вона підняла голову. А я зрозуміла в той момент, знаєте, я українською теж виписала, бо в посланні до євреїв написано, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. І ви знаєте, в той момент я відчула, що Бог є, коли ця програма пройшла, я зрозуміла, що яка я перед Богом, і мені хотілося змінити життя. Я зрозуміла, що так не повинно бути. Я зрозуміла, що я закінчу школу, бо я на той момент ще не закінчила школу. Я буду гарно навчатися. І я собі це якось поставила перед ціллю в своєму житті, але я розуміла, що Бог діяв на моє серце весь цей час. І ви знаєте, я прийняла, і моя сестра потім свідчила, каже, я сижу, а вона встала. Ну, друзі нашим кажуть, ви уявляєте, вона встала, і я кажу, а я сижу, я ж теж повинна якось встати. Але вона каже, я внутрі це відчувала, але то, знаєте, коли багато-багато людей в залі, ну, напевно, в разів 10 більше, ніж ну, зараз нас тут, навірно, набагато більше, чим 10. І в той час мене вже не цікавило, хто там, що про мене подумають, бо часто люди думають, що про них подумають. Мені було неважливо зовсім, що про мене подумають в той момент. В мене таке було відчуття, що то тільки Бог і я, більше нікого немає. І Бог почав змінювати моє життя, я вивчилася,
Це так коротко. Я вивчилася, я гарно вчилася, я стала юристом. Бог мене благословив сім'єю. В той час я познайомилася з гарним хлопцем, бо до того були негарні, так вважали мої батьки, і я так само вважала, бо ті компанії були не ті, що потрібно. І я хочу сказати, що я зараз мама п'ятерих дітей, і я дуже вдячна Богу за це, що Він зробив в моєму житті і продовжує робити. Я не свята, бо тільки Господь святий, і ми можемо до того тільки Його святісті бути освячені. Я хочу побажати усім нам, українською виписала, російською знаю, шукайте Господа, доки можна знайти Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутість свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бог мені пробачив дуже багато, Бог може пробачити, Він і пробачає всім, хто до Нього звертається. Я хочу покликати тих, хто не знає Господа, шукати і читати Слово Боже, бо через Слово ми можемо пізнати, який Господь. Це великий шлях, справді, але тільки Слово Боже може змінити. І я хочу побажати, щоб ті, хто вірує в Господа, щоб не відбувалося, і як не важко було нам, ми завжди піднімали свої очі в небо і згадували про той весь шлях, яким ми йшли, і звідки Господь нас спасав. І оті, як каміння ізраїльський народ брав, так і ми пам'ятали з річки, щоб вони пам'ятали той шлях, так і ми в своєму житті, щоб пам'ятали весь той шлях, яким провів нам Господь. Всі тяжкі моменти, всі щасливі моменти, бо Бог люблячий, Він любить кожного. Дякую вам за увагу. Вибачте, що довго. Так цікаво, що якщо ви регулярно сюди ходите, то ви, може, помітили, що ми тут з різних регіонів України, так Господь нас зібрав, да? Життя так розпорядилося, але у кожного своя дуже дивна історія. От минулого разу Іра свідчила, і ще до Іри дехто свідчив. І от сьогодні була історія, як Господь Олю у Вінниці знайшов. Да? А до цього Іру, де Іру знайшов Господь? В Ірпіні, да? Ну і так далі. І ще будуть такі історії. Не знаю, колег буде після Олі проповідувати. Бажаю тобі гарного часу. А вам скажу, поки Олег виходить, якщо ви хочете, щоб за вас помолилися, то можете звернутися до нас після зібрання. Ми вам організуємо молитовну підтримку. Якщо хтось хоче віддати своє життя Господу, то також підходьте, будемо разом молитися. Друзі, насправді, виявляється, язик може бути не тільки ворогом, а й другом, правда? Коли ми можемо щось хороше сказати, хорошим поділитися. Я вдячний всім організаторам, які дозволили мати це чудове зібрання сьогодні ввечері. І я вдячний вам всім за те, що ви відгукнулися, прийшли. Я знаю, що ви розумієте, що контекст церковний, це в будинку молитви церкви Great Victoria Church. Відповідно, щось будуть говорити за Бога, щось будуть говорити про Бога, щось будуть говорити про життя, як Бог змінює. Але ви сюди прийшли. Тобто, як би там не було, можливо, це тільки трішки вас цікавить, але це вас цікавить. І я цьому радий, і радий бути з вами тут. І радий ділитися дійсно простими речами. І так от послухати цю історію сестри Олі, я хочу сказати, так от послухаєш, так просто. Правда? І є речі дуже прості, які ми точно знаємо, що їх треба. От якби я їх зробив, було б дуже класно. Ну, ви добре знаєте, зарядку зранку робити класно? Це здорово взагалі-то? Це корисно? Народ, помагайте мені. Корисно. А тепер нескромне запитання. Підніміть руку, хто цю зарядку робить зранку. Раз. Два. Три. О,
в голові. Ну, скажімо так, це спроба вже до чогось. Дивіться, так просто. Ну, взагалі, це дійсно просто. Друге, скажу вам ще просто, от там написано, ви читаєте. Ранок о 5-й годині гарантує дуже продуктивний день. Так просто. Ранок о 5-й годині. Ви встали, все організували, все зробили. Я вам чесно скажу, в 10-й можете день завершувати. Можете відпочивати. Так просто. Я не буду зараз питатися, хто о 5-й встає, бо я знаю, що тут ви встаєте рано. Я не знаю, як вдома було. Але тут знаю, що доводиться вставати рано. Але тим не менше, ви можете і сказати, що вставши рано, ну, ви встигаєте багато. Бог дає, Бог допомагає. Але я хочу сказати і звернутися особливо до молодих людей. Це легко? Мені вже легко, чесно скажу вам. Тому, в принципі, скажу ще й так. Молодші поки спиться, спіть. Прийде час, коли це буде легко робити. І ви вже не зможете, навіть захочете, не зможете спати. Але тим не менше, я хочу зараз вам розказати про одну історію біблійну, насправді, яка описана є в другій книзі царів, історія про одного дуже видатного воєначальника. Він був з сирійського краю, який постійно воював з Ізраїлем. Цього начальника звали Нейман. Я зараз хочу коротенько розказати цю історію і прочитати. Ми бачимо, тут є деякі повідомлення, можете познайомитися з ними. Нейман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. Я не буду зараз вдаватися подробиці цієї проблеми. Скажу, що це була на той час невиліковна хвороба. Вона і сьогодні дошкуляє дуже важко, дуже тяжко, вона є також. Але тоді це була практично хвороба на смерть. Людина помирала через неї. І ніхто йому допомогти не міг. В Ізраїлі взагалі таких людей взагалі виселяли за місто, окреме їм визначали місце, де вони могли там бути, тому що це була ще й заразна хвороба до того всього. І це було страшне очікування смерті. І оцей видатний військовий начальник ворожого війська захворів на цю хворобу. Йому порадила одна дівчинка, я не буду зараз всього цього зачитувати, в Біблії це написано, з ізраїльського народу, що піди звернися до нашого пророка, і він тобі допоможе. Він склав серйозний проект, як це зробити, він звернувся до свого царя, його цар написав листа до ізраїльського царя, ну, знаєте, включилася вся схема, як це правильно робиться. Я думаю, що ви дуже тут обізнані з цим, бо теж знаєте, як, щоб мені потрапити, я часом читаю повідомлення, як зараз можна потрапити в Північну Ірландію. І там ціла схема. Звернись туди, пиши туди, роби те, там звернись туди, може тобі прийде через пару місяців відповідь звідти. І пішло. Щось подібне було і раніше. Він звернувся до царя, але цар настільки перелякався цього звернення, бо зрозумів, що допомогти йому нічим не може. А і більше того, налякався, бо знав, що це дуже серйозний хлопець, і розумів, що сказавши йому слово «ні», означає війна. Він відправив його і сам, скажімо так, дуже засмутився з цього. Але про цей візит цього військового начальника почув пророк Єлисей. І ми можемо читати цю історію далі з 10-го вірша. І я би дуже хотів, щоб ми на це звернули увагу і подивилися. І послав Єлисей до нього посла, говорячи, іди і вмиєшся,
сім раз у Йордані, і вигоїться тіло тобі твоє, і очистишся. І розгнівався Наоман, і пішов і сказав, ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана і Парпар, дамаські річки, від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. Як ви бачите, він, ідучи, шукаючи відповіді, склав собі певну програму, певний алгоритм і очікував, що результат має бути саме такий, який він собі його намалював. Чому я про це говорю? Інколи, коли перед нами проблема, ми стараємося рішити ось таким чином. Знайоме? Да. Нам це дуже знайоме, правда? Дивіться, відповідь для Наймана була дуже проста. Піди, сім разів опустись в воду, але де? В річці Йордан. І ти очистишся. І зразу питання. Так просто? Я знаю, що ми стикаємося от з такими проблемами. Ми стикаємося з тим, що просто нам здається нереалістично. Я про це зараз буду говорити. Але Неймана оточували мудрі раби. Мудрі раби. І от з 13-го вірша ця історія далі продовжує описувати подію, і ми зараз з вами до неї підійдемо. І підійшли його раби і говорили до нього. І казали, батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж не зробив би ти? А що ж, коли він сказав тобі тільки, умийся і будеш чистий? І зійшов він, і занурився у воду в Йордані, занурився в Йордані сім раз за Словом Божим, Божого чоловіка, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця. І став він чистий. Дорогі друзі, я сміливо вам читаю цю історію. Я вірю в це. Тому і про неї говорю. Я розумію, ви скажете, якби так просто було. Але насправді я вам кажу, звертаючись до Бога, усвідомлюючи, хто Він, насправді життя стає набагато простіше. Ми інколи думаємо, ой ні, це дуже складно, але це насправді набагато простіше, чим ми собі уявляємо. Чому я піднімаю це питання? Бо воно досі актуальне для нас. Ми досі ходимо, як той Нейман, такі, знаєте, герої самі по собі. Ми все вміємо, ми все можемо, ми все знаємо, ми все порішаємо, ми всіх завоюємо, ми все переможемо. І не помічаємо, як та проблема, яка називається одним словом гріх, руйнує все наше життя. Ота смертельна проказа, яка вчепилася, на превеликий жаль, кожну людину, вона стосується абсолютно кожної людини. Я хочу про це свідомо говорити, бо ми аж надто страдаємо через це. І нам потрібно це питання рішити. Але стоїть питання як? Слова пророка – це слова Бога до нас. І Бог сьогодні до нас також говорить, збулися часи, і Боже царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелії. Мені здається, декілька місяців назад, коли я був, я це слово знову говорив і читав. Чомусь воно дуже особливе є. Я впевнений в тому, що Господь, коли вийшов, це одні з перших слів, з якими Він звернувся до людей. Він знає, що говорити. І Він знає, в чому ми маємо з вами потребу. Більше того, Він знає, як нам допомогти. А саме тому, що Він знає про це, Він нам і говорить, що зроби це в той же час, коли ми чуємо подібні слова, в нас дуже часто стоїть питання. Так просто? Якщо я отак зроблю, я знайду відповіді на всі проблеми мого життя, і зокрема, теперішні проблеми мого життя? Давайте трошки зараз про
знов те саме. Невже це так просто? З оцих тисяч думок, які в наших головах, тисяч проблем, які стоять перед нами, як знайти правильну відповідь? Насправді є складні речі в нашому житті. Я зараз хочу попросити когось допомогти мені. Це українське слово, одне з найбільших. Хто сильний прочитати? Не соромтеся. Да, Володь, будь ласка. Молодець. А як хто швидше спробує? Давай, Віталік. Майже получилося, правда? Хтось спробував? Ну, попробуйте. Весело получається. Я пробував. Язик ламається тільки так. Друге слово. Це легше читається. Хто сміливий? Хто сміливий? Ну, голосно тільки мені. А, будь ласка, сестро. Рентгеноелектрокардіографічного. О, бачите як? Да. Я хочу сказати, є ще третє слово, дуже складне. Воно, мені здається, найскладніше слово. Ось воно. Хто погодиться? Ах, ти ж дивись. Я думав, ви будете сперечатися. І мені доведеться вас переконувати в цьому. Пробач. Насправді, дуже, дуже складне для нас слово. Дуже складно його сказати перед Богом. До речі, одружені, до вас звертаюся. Я ж знаю, що бувають проблеми. Я теж одружений. Хто перший просить пробачення? Чоловіки, хочу бачити вас. Руку піднімаємо. Нас меншість? Знайомі. Скромні, так? Да? Жіночу половинку запитую. Хто з вас перший просить пробачення? Признаєтеся? Чи всі скромні, взагалі скромні? Ви бачите, наскільки це слово важке, що навіть признатися в тому, хто його говорить? Не хочеться, щоб потім дружина. Я, якщо чесно, хочу теж сказати. Для чоловіків це слово надзвичайно важке. Але то, що я чув, і трошки досвід мій говорить, часто чоловіки першими його говорять. Але тепер, чоловіки, в мене заклик до вас. Якщо ви наважуєтеся, і ви молодці, що ви говорите першими це слово «пробач» своїм дружинам, я вас закликаю, не соромтеся це слово сказати Богові, перед Богом. Я вас просто закликаю, як чоловік, я вас закликаю. Я стільки бачу в своєму житті чудових чоловіків, таких найманів, таких героїв. А от коли питання стоїть Бога, я скажу це слово, вони здуваються, знаєте як, десь зникають. Десь просто от топляться перед цим. Но сказати «пробач, Господи», страшно важко. Не будьте такими. Я хочу сказати, що в цьому слові відповідь на всі наші проблеми. Але не просто в цьому слові, а до кого воно звернене. Тому що, якщо ми вище читали, покаяння має бути перед Богом. А для того, щоб йому сказати прости, треба визнати, що він є. Я вам бажаю цього визнання. Я вам бажаю, щоб ви могли змінити не тільки сказати це слово, а змінити своє мислення, змінити свій підхід до життя. І насправді перемінитися, як Неєман мав можливість перемінитися. І тіло його стало, каже, як от юнака. Абсолютно нове. Точно знаю. Знаю, що це можливо в Господі. Для кожного, хто скаже йому: «Господи, прости». От так просто. Не чекайте. Я знаю, що якби... Я не раз чув таке, що кажу, от якби сказав ти от то зробити, я би зробив.
А хіба це от відповідь на всі питання? Так, я хочу запевнити вас. Так, ти спробуй його сказати, але щиро, від всього серця свого. І ти побачиш, як це серце буде мінятися. Бо Бог сильний на нього вплинути. Бог сильний потім, як свідчила сестричка, і спонукати до кращого, і навчання, і стосунків, і всього-всього в житті. Він сильний, бо він зацікавлений в твоєму житті. Але треба зробити старт, треба почати з того, для того, щоб наше покаяння, воно могло змінити весь спосіб нашого життя. І принести, от там написано, чинити діла гідні покаяння, гарний плід покаяння. Я закликаю вас, по-перше, це слово використати перед лицем Господнім. По-друге, один перед одним, ми теж цього дуже потребуємо. Я знаю, що зараз непростий час, ми дуже багато маємо труднощів, проблем, непорозумінь. Десь хтось щось сказав, де хтось щось не сказав. І ми тут його тримаємо. Не соромтеся, особливо, якщо ви десь близько один одного і знаєте, що треба сказати. Поверніться і навіть тихенько один одному скажіть. Друже, рідний, близький мій, прости. Я хочу жити, хочу насолоджуватися життям. Це, здавалось би, так просто. В той же час це так складно. Я знаю одне, що Євангеліє – це добра звістка. Добра звістка про те, що ми маємо можливість вірити в те, що Ісус є Спаситель, в те, що Він прийшов для того, щоб спасти людей своїх від гріхів їхніх. Відповідно, зняти проказу мою з мене, з мого серця і серця вашого також. Він для цього прийшов. Він прийшов для того, щоб ми усвідомили, що це Його подвиг. В тому і добра звістка – що це насправді для нас просто, але зроблено все ним, приготовлено все ним. Я, знаєте, коли роздумував над цим, я сьогодні хотів маленький приклад привести. Ми дуже раді, що ви є. І запрошуйте на другий раз ще своїх друзів. Хай буде нас більше, хай нас цей зал не вміщає. Це нормально, дасть Бог раду, дамо. Але я хочу сказати, ви знаєте, що для того, щоб цей вечір відбувся, дуже багато людей молилися, трудилися, докладали зусиль, розкладали ці столи, готували їжу, тренувалися, щоб вам тут було приємно чути те, що вони озвучують. Виділяли на це час, виділяли на це місце, виділяли на це кошти. Насправді, дуже багато людей для того, щоб ми сьогодні могли просто провести гарно цей вечір. То я хочу сказати, що оцю всю рутину для того, щоб ми мали життя, Бог вже зробив через свого Сина, через Ісуса Христа, через нашого Спасителя. От наша задача тепер просто, так просто, прийти, покликати, довірити Йому своє життя, попросити в Нього пробачення. Володя, він звернувся до вас і сказав, якщо хтось захоче, ми будемо тут навіть з ним знаходитися після того, як закінчиться, ви захочете підійти, щоб ми помолилися разом з вами? Будь ласка. Хай це буде просто, але переможно для вас. Щоб ви могли оновитися в Бозі, насправді, на нове життя, благословене ним, успішне ним. Я вам цього бажаю, щоб це покаяння, ця зміна відбулася в вашому житті. І щоб ви сміливо і гарно продовжували свій шлях, вірячи в Євангелію, вірячи в те, що зробив Бог. Пам'ятайте, оцей вірш, він дуже теж насторожує всіх нас, що Бог гордим противиться, але смиренним Він дає благодать. Якби Нейман не звернув увагу на те, що сказали навіть його слуги вже, розвернувся і пішов, так би і загинув, не отримавши відповіді. Але він все-таки, бачите, мав оце серце гнучке і послухався того, що сказали йому його слуги.
Він отримав зцілення. Він був неймовірно щасливий. Він потім прийшов і подякував цьому пророкові, який сказав прості слова, але в які так важко було йому повірити. Я хочу сказати, Христос сказав прості слова, покайтесь і віруйте в Євангелію. Але я вам чесно кажу, ці слова, вони мають неймовірну силу, мають неймовірну владу. І Бог приготував це нове життя для всіх вас в Христі Ісусі. Якщо сьогодні, зараз оце робиться у вас, я вас дуже прошу, знайдіть правильну, просту відповідь. Хочу на закінчення сказати і привітати вас всіх словами, які в нас в Україні люблять говорити. Христос народився. Молодці, ви знаєте відповідь на це. Христос воскрес. Ага, молодці. А Христос гряде. Ото чекайте Його з готовністю, оновленим життям, на славу Його. Амінь. Хай буде так. Зараз добавлять. Можна в мій мікрофон говорити? Ага. Тут так діло пішло, що Оля хоче продовжити. Дві хвилини. Поки що виходьте, хто молитись має. Знаєте, я просто згадала, коли казав брат, що так просто. Я згадала життя, ну я ж багато чого впустила. Але Бог – це той, хто змінює твоє життя на 180 градусів. І я згадала своїх вчителів, які зустрічали мою маму і казали, хто Оля? В неї діти? В неї п'ятеро дітей? Ми не можемо в це повірити. В це нереально повірити. Але Бог той, хто твоє життя може змінити на 180 градусів. І вчора згадував мій чоловік про мого тата, який сказав, що коли ми увідрували сестрою, то було таке враження, що в хату святі перелетіли. Можете собі уявити, що, як відчували себе батьки до того. Тому всім бажаю, те, що тяжко, то тим може, тільки з Богом може бути дуже просто. Тільки з Богом. Це складний шлях, але з Богом може бути просто і на 180 градусів може все змінитися. Вибачте. Ми почнемо зараз перекидувати м'ячки один одному. Да? Я хочу сказати, ні, інше, Оля. От ти кажеш, Бог міняє на 180 градусів. Ти ж просто скажи, чи в кращу сторону. А ні, бо можна сказати, слухай, п'ятеро дітей, ні, я не хочу, я боюся цього, розумієш як. Друзі, ви хто молиться, підходьте, будь ласка. Давайте встанемо, помолимось разом. Господь, дякую тобі за цю зустріч, за те, що в новому році ми маємо нові можливості тут зустрічатися, Господь, слухати твоє слово, підтримувати одне одного, Господь, і бути в присутності одне одного, Господь. У мене нема багато чого в тебе зараз попросити і сказати, але, Господь, ти знаєш, що як жахливо зараз відбувається мобілізація в нашій країні, Господь, якими жахливими способами вони це роблять, Господь. І як розриваються серця у сімей, Господь, у жінок, у яких відбирають чоловіків, Господь, синів, Господь. І у нас також розриваються серця, Господь. І я просто прошу, щоб ти втрутився, Господь, в це, щоб ти поклав свою руку на це, Господь, щоб це припинилося відбуватися таким жахливим способом, Господь. І дай мир у серце
всім жінкам, дітям, Господь, і сім'ям, у кого це відбувається, Господь, чи хто за це переживає, Господь. Дай нам просто миру в серці, Господь, і допоможи нам довіряти Тобі, Господь, і покладатися на Тебе, Господь, і благослови просто цю всю ситуацію, Господь, і допоможи, бо тільки Ти можеш це зупинити і допомогти. В ім'я Ісуса Христа, амінь. Боже, також приносимо на руках до молитви цю потребу, щоб Ти допоміг розподілити наші сили нашого народу раціонально і мудро. Поможи уникнути того, щоб хтось із нас був надмірно навантажений працею, а хтось мав забагато відпочинку і дозвілля. Допоможи, Господь, це врівноважити, відкрий наші очі. Я прошу за кожного з нас, зокрема, очі, вуха, серця, Господь, і наші творчість, аби ми могли побачити, як взяти тягарі на тих, хто перенавантажений, на свої плечі, і допомогти. Допоможи, Господь, пошли своїх ангелів, щоб розподілити працю рівномірно. І дякуємо Тобі за тих людей і добросовісних людей, які беруть на себе тягарі за всіх нас. Спасибі Тобі, Боже, поможи. Амінь. Ще декілька днів назад у мене в голові творилося те, про що говорив Олег Миколаєвич. Голова кипіла. А сьогодні у мене є потреба і велике бажання сказати Богові дякую за сьогоднішній день, за всіх українців, які є поряд, особливо за моїх коханих Білінахінч, всі – Оля, Оксана, Наташа, Іра, всіх не назву, Катя, всі-всі-всі, Олечка, Олег Миколаєвич, Оксана, ще раз, їхні діти, всіх вас люблю, тому що саме ви вимолили у Бога те, що я зараз маю. Я маю зараз житло. Хто я? З маленького українського містечка. І те, що зробив Бог, коли у мене балів не хватало навіть на Білінахінч, сьогодні я маю житло в Белфасті 5 хвилин. Дякую, дякую вам, мої дорогі, що ви у мене є. Дякую, Рейчел, за те, що змогла благословити і витягнути мене сюди. Дякую за тих людей, які отримають житло. І вірте в те, що ви його отримаєте. Це нереально, це неможливо, але у Бога в руках все можливо. Він має сильні руки, він любить кожного із нас. І моя хост сказала, що ти дуже маленька, але якщо б ти була одна на землі, все одно Ісус прийшов би і віддав своє життя за тебе. Я думала, що це просто такі слова, що вона мене хоче підтримати, бо в останній час не було рішення житлом, і тепер я хочу сказати, що все можливо. І дякую, Боже, за те, що це можливо сталося зі мною, і вірте в те, що Бог не залишить нікого, і всі отримують, тільки просіть, і Бог відкриє двері, почує, і люблю вас всі, мої українці, особливо Білінахінч. Любящий Господь, ми всі в єдиній молитві просимо Тебе, Господь, яви милость свою к нашому народу, останови эту войну, Господь. Мы просим, открой сердца людей к принятию спасения, к покаянию, Господь. Просим, обрати сердца людей к Тебе. Дай, Господи, людям воззвать к Тебе о том, чтобы Ты явил милость свою к нам. Прости нас, Господи. Дай мир нашему народу, Господи. Ты видишь страдания, Ты видишь скорбь, Ты видишь переживания, Ты видишь состояние людей. Просим Тебя, смилуйся, Господь, преклони ухо свое к нашей мольбе, Господь. Я прошу Тебя, мы, Господи, уповаем не на войско, не на оружие, не на лидеров, Господь. Мы просим Тебя, если что, если кто, кто может противостоять Тебе, Господь, Ты всесильный и всемогущий, просим вступись за наш народ. Пусть Твое имя прославится в этом, Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Amen.
Батько Небесний, я прошу в Тебе за нашу владу. Я благаю Тебе, дай нашим керівникам, президенту і всім чиновникам, Господи, страх перед Тобою, відвагу перед ворогом, Господи, і в тих рішеннях, які вони приймають для того, щоб протистати тому злу, яке суне на нашу країну. І мудрості їм в керівництві країною, в прийнятті законів, дотриманні законів, для того, щоб вони насправді, ми очікуємо цього від них, були прикладом для того, як жити, як слідувати правилам, дотримуватися Конституції і робити гідно все перед лицем Твоїм. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи Боже, нас великий праведний, святий Ізраїлів, моя благодарність Тобі за те, що багато українців, Господі, записані в Тебе на небесах книги житті. Ти благословляв Україну, благословляєш і благословиш, Господи. І в цей час, час війни, коли на Україні розруха, Господі, багато українців ще приходять до Тебе, каються, мають спасіння життя вічне, Господі, в Тобі, прославляють ім'я Твоє і звертаються до Тебе, Господь, з молитвою. Також і ми в цей час, Господь, на цьому місці, Ти багатьох українців привів на це місце, Господь, щоб ми і тут молилися за Україну, Господи. Молимося Тобі, молюсь Тобі, Господі, щоб Ти в Україну, Ти сильний це зробити, Господі, щоб Ти послав в Україну мудрих правителів з благодатним умом, щоб Ти послав їм покаяння, Господі, щоб закони в Україні приймались на благо народу, а не на зло. Щоб Ти, Господі, освободив Україну від тих колаборантів, від тих, Господі, недобрих людей, які стоять при владі, Господі, і заганяють народ в нищету, заганяють український народ, Господі, насильством своїм, Господі, розкрадають ці кошти, які приналежать солдатам нашим і людям, Господі, простим, які потерпають всякі невзгоди. Отче Небесний, благаємо Тебе, благослови Україну, хай Україна зробиться, Господи, квітучою християнською державою, з якою їхатимуть проповідники і місіонери у всі кінці землі, Господі, і в Росію в тому числі. Ти простий українці, Господі, якщо вони бувають не такі, але Ти сильний простити, Господі, послати покаяння і росіянам. Ти сильний зробити, Господі, поставити свої границі, свої кордони, Господі, в Україні. Ти сильний зробити так, щоб від одного українського солдата на свою землю бігли тисячі і десятки тисяч, Господі. В цьому наша молитва, в цьому наше бажання перед Тобою. Благослови Україні, благослови покаянням Твоїм, український народ. І будь прославлений в Україні, наш вічний Господь, Бог, Отець, і не Дух Святий. Амінь. God's word says, He opposes the proud, but He gives grace to the humble. Ukrainian brothers and sisters, trust God, trust Him for your families, trust Him for your daily provision. Walk with Him, hear His voice, give Him your hearts. Trust Him for your families in Ukraine. Trust Him for everything in your life. He is the Lord of Lords. He is the King of Kings. He is the great I Am. He parted the Red Sea. Trust Him, walk with Him. Open your hearts to Him because He loves you. Amen. Amen. Благодать Господу нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа со всіма нами. Амінь. Запрошуємо вас до ланчу, до вечері. Хай Господь благословить тих, хто готував її. Гарно вам поспілкуватися. Божої благодаті.